Це війна за незалежність. Спочатку треба русику вигнати цього. Це реальна життя, наша життя. Нічого другого. Супер. Не спокійно просто. Більш менш, так? Так, більш менш. Голову? Голову, так. Конкретика. Когда артобстрел, в основном такая, знаешь, крутится, вертится, типа. Не знаходит себе место. Предупреждают, что будет сейчас такая штучка. Ну, так, в принципе. Будет витально. У нас есть маленькая чернанька, химера. Дякую. Меня зовут Майкл. Зовут меня Михаил. А Майкл — це позивний вас? Позивний, да. А прізвище? Сльота Михайло Миколаївич. Ви служите в 226-му батальйоні ТРО. Так, точно. З якого числа ви тут знаходитесь? З 18 марта. Угу. Але до того ви були, я так розумію, в АТО, правда? Да. З 14-му році? 15-му році. 15-му. Як для вас почалась війна зараз, от після 24-го, цей етап війни після 24 лютого? Вона почалась тяжело, тяжело в плані того, що прийшлося евакуювати сім'ю, я сам корінний харківчанин. Чому одразу не пішов з перших днів, я ж ще раз говорю, у мене троє дітей, яких прийшлося евакуювати, так як регіон був дуже тяжелий, направлення тяжеле, сусід плохий. Ну і от до 18-го я справився, після чого пішов добровольцем. Попал в 127-ю бригаду, как мы уже говорили, 226-й батальон, командир взвода стрелецкой роты. Мы вот сейчас находимся здесь, на боевых позициях, именно дома, в Харьковской области. Воюем. Тут до Белгорода приблизно скільки? До кордону області звідси? До Белгорода отсюда 18 км. 18 км. Да. Що зараз робить ворог оці останні тижні? На чому вони концентруються? Вони концентруються на чому? Ну, більше я б сказав би так, що це іменно запугивання міста Харкова. Чому? Тому що, ну, в принципі, ми всі читаємо пабліки і все остальное. Вони просто кошмарять. Вони намагаються контрнаступати. Но их попытки ни к чему не приводят. Почему? Потому что, в принципе, у них нет мотивации. У них нет мотивации. Это мы дома. Они здесь в гостях. Так что, ну, как бы, скажем так, шансов у них нет. 226-й батальон, он складывается, я так понимаю, переважно из харьковян, из местных. Да, но вот у меня во взводе находятся также ребята-добровольцы из Павлограда, с Киева. То есть, честно сказать, говорить о том, что это именно харьковчане, нет. То есть здесь все, кто захотел служить и хочет служить. Путин думал, что в Харькове, в русскоязычном городе, его будут встречать тут с квитами. Ну, хай не все, але багато таких людей. Чому цього не сталося? Тут рядом находится недалеко, скажем так, не будем обозначаться, где. Такой населенный пункт, как Липцы. Значит, там была спалена техника, это подтвердила наша разведка. То есть мы тоже летаем, смотрим, чем они дышат, как они. Так вот, там стояли просто-напросто эвакуационные автобусы, которыми они пытались наших людей вывозить, наших харьковчан, вывозить в Белгород, якобы для какой-то эвакуации. Также там находились парадные автобусы с, скажем так, с оркестрами. То есть люди надеялись на то, что якобы их здесь встретят. Но ребята в гости так не ходят. Явно не ходят. То есть на силу всегда найдется сила, та, которая ответит. Это реалия, это... Многие люди, которые даже вот у меня во взводе, там, не говоря о роте и батальоне, это люди есть, вообще даже не военные. Просто у них есть душа, есть нация. Мы украинцы. Ну и когда нам рассказывают, что мы кто-то там, какое-то средневековье, и что нас нет, это немножко неправда.
ваш комбат сам називає себе як жидобандерівець. У нього мати єврейка, а батько українець. Взагалі склад батальйону дуже інтернаціональний 226-го. Хто тут служить? Чесно скажу, в основному нас служать українці. Хоча от є виходці із Білгорода. Ну, Білгород, это, так можна сказати, в принципі, це слабожанщина, вона спорна територія. Ми теж можемо ще поспорити по поводу Білгорода, чи вона України чи Росії. Так що, говорить, що хто у нас ще служить? Ну, в принципі, у нас українці, у нас всі українці. Так що. Що для вас особисто означає перемога в цій війні? Для вас вимір цієї перемоги? Это будущее. Это будущее Украины, моих детей, украинцев. Это, да это все. Это все. Это жизнь. Наша жизнь. Просто жизнь. Ну, вот что для меня. Это реально жизнь. Наша жизнь. Ничего другого. Вы уже думали над тем, что вы сделаете перше после перемоги для себя особисто? Заберу семью с эвакуации. Увижу. Ну вот все-таки уже больше 4 месяцев, да, я их там не вижу. Нет у меня такой возможности. Вот. Детей обнять там. Вот это что я сделаю. А дальше будем восстанавливать. Будем восстанавливать родной Харьков, Украину. Сколько у вас детей? 3. А вы кто? Хлопчики, девчатка? 2 мальчика и девочка. Що б ви їм зараз хотіли сказати, якби ви до них зараз звернулись? Ну, хотів би сказати, що папа їх дуже любить. Папа рядом. Папа хоче, щоб у них було все добре. Діти, учитесь. Учитесь. Саме головне – учитесь. Будьте умними. Це будущее. Це ваше будущее. І любіть Україну. Ну, як би. Дякую. Дякую, Майкл. Да, спасибо. Слава Україні! Мене звати Роман Святенко. Я член Національної скаутської організації України «Пласт», голова громадської ради Харківської адміністрації і член координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання при Харківській обласній державній адміністрації. А який у вас позивний? Зараз позивний «Свят». «Свят»? Так. Коли для вас почалась ця війна? Для мене ця війна почалась в 2014 році. Я учасник бойових дій з 14-го в складі славетної 92-ї бригади міста Щастя. Тоді в мене, правда, ну, був інший позивний – Залізяка. Всім привіт, хто мене пам'ятає. Чому поміняли позивний? Ну, так вийшло. Так вийшло, так треба було. От, війна застала під Києвом. З перших днів я під Києвом і вже десь місяць в складі 226. Зараз ви обстоюєте Харків, місто, яке, ну, Путін вважав, що буде його зустрічати там з квітами російськомовне. Чому харків'яни так образили Володимира Путіна? Починаючи від фанатів з їхньою пісенькою «Путін хуйло» і далі вже зараз, не погодившись стати частиною руського міра, якби він цього хотів? Ну, я думаю, саме цим і образив. Взагалі, я думаю, що українці його образили своїм існуванням на цій землі. Тому тут справа не лише в Харків, там, чи Донецьк, чи Одеса. Це, я думаю, тут або вони, або ми.
Туди іншого не може бути. Це такі цивілізаційні справи, на мою думку. Чому ви тут зараз? Бо і по-іншому не могло бути. Треба було завершувати цю справу ще в 2014 році. Не було доброї волі або сміливості, можливо. Тому я сподіваюся, ми тепер завершимо цю справу. Щоб нашим дітям не було цим, якби... Що для вас означає завершити цю справу? Перемога? Це в якому вимірі? Що це таке? Це війна за незалежність. І все ж таки, знов таки кажу, що це цивілізаційне питання. Ми не можемо існувати в такому стані з таким сусідом. Або ми назавжди порвемо всі зв'язки з ним, або далі це буде продовжуватись і наступних поколінь. Для вас бути в складі 226-го батальйону територіальної оборони – це що? Ну, це честь, бо хлопці, я перевівся, я ж кажу, я був десь 3 місяці під Києвом. За цей час хлопці побували в таких реально гарячих точках, і Старий Салтов, Тернова, є загиблі, поранені, тому тут круті хлопці, справді. Ну, і мої земляки, до речі, так. Земляки. Ваша мотивація зрозуміла, а яка мотивація у росіян бути тут? Да, нема. Я просто не розумію, яка в них мотивація. Вони тепер вже, можливо, вони хотіли це як, заскочити на ліхому коні, як колись, яким розповідали в казачках. Ну, не вийшло, тому мотивації у них все менше і менше. Як перемогти Росію в цій війні? В першу чергу треба перемогти малороса в собі, я б так сказав. Відчути себе справжнім українцем, патріотом. Зброя – це таке. Теж потрібна зброя. Потрібна зброя для того, щоб ми чим швидше перемогли, потрібна зброя. Як ви думаєте, Україна має вести війну на території Росії? Ну, в певний момент. В даний час, на мою думку, ні. Поки що у нас є чим, є Донбас, є Крим. Далі побачимо. Як ви думаєте, скільки ще триватиме війна? До повної перемоги України. Що вона означає, що значить повна перемога? Як мінімум розвал Російської Федерації в теперішньому стані. Ну і фінальне запитання. Що ви перше зробите після перемоги? Не думав про це. Ну, а от якщо подумати? Особисте бажання, яке ви загадаєте? Фух. Десь відпочину з родиною. Не знаю, не думав поки що про це. Ну, от хлопці з нашого першого батальйону, вони стоять там на Херсонщині, вони кажуть, що вони вже купили плавки і у них бажання викупатися на південному березі Криму. Як варіант. Мені дуже подобається, дякую. Да. Ну, я вже сказав, що я буду всім екскурсованим, бо я Крим виходив пішки весь. І готовий провести, показати дуже класні пляжі. Не попсові, там де туристи не ходять. Ну, от я люблю таке, так. Да. Домовились, тоді після перемоги. Добре. Дякую, Свят. Дякую. Добре, дякую вам дуже. Дякую. Слава Україні! Смерть москалям! 226-й батальйон!